Доброго ранку, в ефірі Суспільного новини, в студії Андрій Усов. 25 вчителів з 9 областей України беруть участь у німецькому проєкті «Молодь дебатує», що проходить у Тернополі. Педагоги вчать, як впроваджувати і реалізовувати на уроках метод дебатів. У ролі учасників дебатів побували вчителі з Херсонщини. Далі сюжет від наших колег з Тернополя. Це тренер проєкту «Молодь дебатує» з Німеччини Яна Григанська. Навчає педагогів, як проводити дебати. У мене в руках карточки, і на карточках написано, яка роль у кожного. І зазвичай перед дебатами, тобто тема дається заздалегідь, а за 30 хвилин до дебатів вони витягують свою роль, дебатанти, і є двоє людей, які за тему, і двоє людей, які проти. Дебати розпочинаються, триватимуть вони 24 хвилини. За часом дебатів стежить педагог гімназії міста Каховка Херсонської області Сергій Аркуша. У кожного дебатанта по 2 хвилини, щоб висловити думку. У групі «Про», які за те, щоб заборонити використання школярами мобільних телефонів на уроках, вчитель тернопільської школи номер 28 Богдан Баран. Коли одні з британських шкіл в класі для дівчаток заборонили використовувати мобільні телефони під час уроку, на наступний місяць рівень навчання, умінь, знань і навичок цих дівчат, цих учнів збільшився на 6%. У групі «Контра», учасники якої проти заборони використання учнями мобільних телефонів на уроках, вчителька Каховської гімназії Наталя Пашковська. Треба вчити дітей працювати із засобами мобільного зв'язку обов'язково, тому що інформаційні оці інноваційні компетенції, вони на сьогоднішній день, це мобільність, динамізм, вони сьогодні, це перші вимоги, які висувають роботодавці у своїй кадровій політиці. Це судді дебатів. Серед них – вчитель школи міста Ніжин Чернігівської області Оксана Яруш. Вони великі молодці, але сьогодні вони отримали 4 бали на п'ятірку, а так на максимально. Чому? Тому що на початку самих дебатів відбулася в них ось така дисбаланс, можна будемо говорити, тому що перший дебатуючий, який виступав про один, він, на жаль, не вказав на головний аспект всіх дебатів, це міра взагалі дебатів, яка повинна бути окреслена. Якщо дебати повноцінно використовувати, певно, мені здається, потрібна якась програма або ж структура випрацьована. А якщо елемент дебатів використати на уроці, то це цілком можливо. Проєкт «Молодь дебатує» триває у Тернополі 2 дні, каже його керівник Ольга Пішель. Для нас це теж такий внесок в розвиття політичної культури в Україні. А це дуже-дуже важливо, тому що ми зараз у цьому році бачили різноманітніші дебати на різних рівнях. І, по-перше, що треба казати, що рівень політичної культури треба виховувати зі школи. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. У Тернополі навчаються дебатувати вчителі з Львівської, Полтавської, Тернопільської, Одеської, Хмельницької, Вінницької, Житомирської, Чернігівської, Херсонської областей. Загалом участь у проєкті беруть 56 педагогів із регіонів України. Його фінансує Міністерство закордонних справ Німеччини, розповіла керівниця проєкту Ольга Пішель. Сьогодні, 20 серпня, у Херсоні засідатиме виконком міської ради. Розглядатимуть стан виконання бюджету за перше півріччя 2019 року та зміни до нього. Встановлюватимуть для батьків плату за харчування дітей у комунальних закладах дошкільної та середньої освіти міста та затверджуватимуть вартість такого харчування з 1 січня 2020 року. Також погоджуватимуть щомісячну плату та встановлюватимуть додаткові пільги за навчання у мистецьких школах Херсонської міської ради на 2019-2020 навчальний рік та інші питання. Засідання проходитиме з 10:00 на другому поверсі в малій залі адмінбудівлі Повшакова 37. Цю інформацію нам підтвердили в управлінні громадських зв'язків Херсонської міської ради. Там працюватимуть кореспонденти Суспільного. Репортаж дивіться в вечірніх випусках новин. Майже 100 дітей з інвалідністю сьогодні мають взяти участь в обласному спортивному заході. Розпочнеться він на лівому березі Дніпра, навпроти набережної по проспекту Ушакова о 10-й. Там працюватимуть кореспонденти Суспільного, а телефоном про змагання розказав директор дитячо-юнацької спортивної школи для інвалідів Руслан Малашенко. Буде відкриті
комплексні змагання для дітей з інвалідністю, приурочені 28-й річниці Дня Незалежності. Змагання будуть проводитися з декілька видів, там шахи, боча, міні-футбол, дартсу. Планується прийняти участь діти до 100 дітей. А на цьому наш випуск завершено. Наступні новини о 13:30, а ранок на ЮА Херсон триває. До побачення.